Слава Ісусу Христу, слава Україні, з вами канал Ярик Мазур. І хотів показати вам капусту пекінку, та сама, що в мене на полі, але це в теплички. Я давав розсаду, ми разом садили, і вона вже налита, дуже, дуже добра. І що в мене? Я знав, що не вийдуть. Проста молода капуста на дворі. Отут помалу на, як то кажеться, це на такий свій, як то кажеться. Цей посадили, сюди дав сусідки в тепличку. Бачите, зав'язується молоденька. Якщо така погодка, навіть якщо сильно морози не будуть, до зими може ще в кулачок виростити. Отакі є. Бачите, так, якщо морозу не було, навіть видно по помідорах. Бачите, по помідорах сильно не видно. Ну, а пекінка, звичайно, добра. Пекіночка добра. От вам різниця теплички. Так, як на полі вже, як то говориться, бачите, давно не можна так зберегти. А тут перчик є ще. І пекінка. Ну, пекінка, кажу зразу, не травили, берега передні, ну, добре. Дуже, налита дуже добра. У мене на полі навіть під агроволокном і під плівкою такої нема налито, як тут. Тут, звичайно, непогано. Я просто різницю зараз роблю, вам зараз покажу. Вже різала. Сусідка, бачите. Отака бодаченька, сорт ксекі, можна білку садити, мені подобається білку, невеличка і теж смачна. Так само і ця. А зараз вам покажу просто-напросто пекіночку себе. Ну тут, кажу, тут от вам теплиця. Тепліше було і дійшла швидше. І ще малина в неї є, сорт Полана, бачите, це дворічка. Прошлий рік посадилася, і як вона розрослася. Гляньте, ще є малина, сьогодні вона вже 6 листопада. Бачите, малинка є. Непогана, довго вона. Я де не де, бачите, ще погода, ще й цвіт був. Вона така, як, бачите, з боку пішла, молоді пагони і плодоносить. І різниця під агроволокном. Кажу, садилися одинаково, вона то йде, але ще не так налилась. Гарненька, бачите, але вона не так налилась. Але теж вже на кілограм на салат брали собі. Де не дає, звичайно. Ну і редисочка. Бачите, можна і редисочка, от така редиска. Рядок посіяли. Бачите, і тут болі-мені є, але ще не така. Як то говориться, теплиця є теплиця. І тут у нас зараз трошки краще. Теж налита. Краще є. Більше, але це вже під плівкою. Ось так під плівкою, бачите. Хотів таке невеличке відео зробити. Дехто питає, як моя пекінка. Ну, я постійно її показую. В коротких відео все рівно вона. Ну, більше такого нічого не садила, як то говориться. А так помаленьку росте. За що вирішили тимчасово построїти тепличку? Так, в мене відео є про тепличку. Дехто питає, чи вона буде тримати. По боках доски будуть. Зверху воно все збиватися ще буде. Розпорки, як кажуть, будуть. Вона буде тримати. Головне, щоб на зиму, я кажу, щоб було на зиму плівку. Не буду стелити.
сніг, звичайно, можна і звернути її. Тому що вона не укріпляється так, як треба. А як треба, просто треба більше, як то кажеться, стопчики, звичайно, ну і все остальне по стандарту, щоб сходили. А це ми так зробимо на перший час, щоб щось мати так само раніше чи пізніше. Подивимося, скільки тут будемо. А ні, лишиться і буде брат нею пользуватися. Непогано. Тут посередині все зробимо. Стопчики. Кажу, все, воно зб'ється. Буду показувати, буду. Люди питають. Підписчики, переважно, хто дивиться, питають, як воно, що до чого. А я кажу, що все ми покажемо. Покажемо, розкажемо. І можна, кажу, садити. Так, як ми бачимо, навіть по пекінки, бачите, і капусточка молоденька. Вона пішла, садилася, вона нехай в кінці серпня. Пекінка вже, бачите, там добре вже налита. Це добре, я вважаю, налита вже по 1,5 кілограма. У мене ще кілограм, 1,2 кг, їй по пів. Ну, треба ще наливатися, ще поки морозу немає. Морозу у нас немає. І якраз її в такий час рости. Як сучасно, тому що дуже багато, кажуть, посіяли весною на літо пекінку, вона вся постріляла. На жару ніхто її не сіє, це можна тільки, я казав вже, в лютому, і то в теплички вже розсаду мати. І тоді можете щось зібрати, якийсь врожай. Але тут, як то кажеться, щоб аж ажіотаж за пекінку і був, може на свята якісь салати зробити. У нас переважно то більше вона. Іде. Ну, може, в містах великих теж люди розуміються і роблять. А так купити, звичайно, ну і дороговато, а так своє посадити і буде. На цьому я буду закінчувати своє таке відео, порівняння тепличного, ну і пекінки з маленьким, як то кажеться, тунелем і агроволокном. Різниця є. Зразу вам скажу, що різниця є. А так будемо садити все. Остальне все буду показувати вам. Розкажу, де хто питається. Будь ласка, пишіть, кому що інтересно. Я опишу, напишу, розкажу. Можна і по телефону. Всім здоров'я. Україні перемоги. До побачення.